Друзі, привіт! Я, дивіться, знову на Голешовіце. Це Голешовіцька тружниця. Я тут уже була і не раз. Але сьогодні я вам покажу нову скульптуру. Дивіться. Вона з'явилася нещодавно. Ну, не знаю скільки, приблизно десь 2 тижні тому, можливо, трошечки більше. От, і ця скульптура, дивіться, уособлює Україну. Вона навіть у 2 кольорах зроблена. Ось така от символічна берегиня. Я потім підійду он до того стенду і трошки вам покажу інформацію, почитаю, дивіться. Стоїть на такому невисокому постаменті. Ось така скульптура синього кольору, ніби це віти, гілки якогось чудернацького дерева, яке тримає малюка. Ось бачите, такий із жовтої проволоки. Такий от малюк сидить на гілках. Так. Тут ще якісь такі конструкції гострі, такі ніби це руки, чи пальці, чи якісь колючки. Я ось про ці чорні, які вгризаються прямо в це дерево, бачите? І он там на горі теж. Так, це, мабуть, підсвічники, я так розумію. Тому що я тут бачила, раніше свічки стояли. Тепер їх уже немає. Так. І дивіться, як оформлена ця скульптура теж такими квітами у наших кольорах. Бачите, жовто-блакитні квіточки. А, і тут ще є одна скульптура, ще одне зображення малюка. Тут 2 малюка сидять, ось другий, менший. І я зараз вам підійду до стенду. І почитаю трошки. Так, дивіться, ось так от вона виглядає. Ось люди теж цікавляться, читають. Мабуть, це чехи, тому що вони підійшли з іншої сторони стенд читати там, мабуть, чеською. Тут вже написано українською. Ця скульптура називається «Берегиня». Дивіться, створила її наша українська скульпторка, художниця Анна Надуда. Ані Свамі – це її такий творчий псевдонім. Так, художниця та скульпторка з України. Працює вже останні 20 років, брала участь у численних виставках і проєктах, представляла свою країну за кордоном. Її скульптури зроблені з бетону і базуються на біонічній пластиці. Тобто ці скульптури насправді утворені за допомогою гілок від різних дерев. Дивіться, ось навіть показано, як вона... Ай, дивіться, справді, насправді. Подивіться, ось так от справжнє дерево чи кущ. Ось так вона створює, дивіться. Тут показано, як вона створювала цю скульптуру. Така біонічна пластика, дивіться. Так. Що про скульптуру саму сказано? Що це нова скульптура «Берегиня», створення якої тривало у Празі від початку повномасштабного вторгнення. І ця берегиня зображає базовий давній символ української культури. Це образ матері-захисниці берегині. Вона, наче потужне дерево, росте із землі, тримаючи на вітах дітей своїх. Символічними елементами скульптури є бомби. А, так це бомби. Я зрозуміла, я їх не розгадала. Ось ці чорні такі колючки, я їх назвала, це бомби. Це бомби, уособлені зліпками голів ленінів, що потрапляють у тіло берегині, але замість його знищення руйнуються самі.
Так, Анна Недуда евакуювалася в Прагу у лютому місяці. Я трошки читала інформацію про це в інтернеті. І вона, бачите, впродовж 6 місяців працювала над цією скульптурою. Їй допомагали чеські центри. Ось, Празький ринок, це тут вона встановлена, ця скульптура. І тут вона висловлює, авторка висловлює подяки. Подяки всім чехам, які їй допомагали у створенні і у встановленні цієї скульптури. Ось вона. Ще раз так от покажу, трошки здалеку. Сонечко вже зайшло за будівлю, тому... А, ні, ще виглядає сонечко. Тому ще раз так от обійду. Ой, дивіться, як сонечко ми ловимо прямо в скульптурі. Дивіться, як воно проглядає там. Бачите, як гарненько. Так що дякуємо такій гарній україночці Анні Недуді, що вона створила і показує тепер усі чехи, усі пражани можуть сюди під'їхати чи підійти. Я то взагалі тут недалеко живу, біля Держниці, і можуть побачити і почитати інформацію про цю скульптуру. І можуть зрозуміти, що це дуже, дуже важливо бачити нам, українцям, тут у Празі ось такий подібний вияв берегині, тому що берегиня має багато образів, але таким чином вона нас і тут оберігає. А також це нагадування для чехів і для всіх інших людей на землі, що війна триває, на жаль, досі, і що Україна бореться з усіх сил не тільки за себе саму, а й за Європу і, мабуть, за весь світ. Тому її треба підтримувати. Україну треба підтримувати. І про це треба говорити голосно. За моєю спиною берегиня. Я переключила камеру, щоб показатися вам. І тепер вона дійсно оберігає нас усіх. І наостанок я хочу, щоб ви берегли себе також. Хай оберігають вас сили небесні, миру, мирного неба і усього вам найкращого. Обнімаю вас. До нових зустрічей.